Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний Коп.UA. Мене звати Микола. І сьогоднішнє наше відео буде присвячене налаштуванням металошукача Квазар АРМ. В цьому відео я не буду показувати повний огляд усіх налаштувань, як налаштовується катушка, як відстроїться від ферету і так далі. Я зроблю акцент на самих основних налаштуваннях, які я використовую при кожному виході на коп. Отже, сідайте зручніше, гарного вам перегляду, поїхали. І так, увімкнувши наш пристрій, перший розділ, куди я заходжу, це бар'єр. Працюю я на двох бар'єрах, це 5 і 6. Ось 5, 6. Все залежить від перешкод якихось. Якщо є перешкоди, можу на 6 ставити. Рідко на 7 можу поставити. В основному я працюю на 5. Наступним пунктом це є баланс катушки. Я заходжу в меню Hard Ray Options. Coil Balance. Баланс катушки є і Desire Balance. Отже, я самий прибор піднімаю вверх, тобто катушка прямолінійно переді мною стоїть. Не на землі, не над землею, прямолінійно перед моїм обличчям. Тримаю я в такому положенні пристрій і заходжу в баланс. Тут показує баланс катушки. Це всі знають. В налаштуваннях у мене стандартно стоїть в Desire Balance наступні цифри. 100 на мінус 163. Два вектори направлені в ліву сторону. Я цього не виставляв, так виставив майстер цього прибору. Тому, за його рекомендаціями, він сказав, що має бути іменно так. Поїхали далі. Ми, настроївши Desire Balance, у нас включений компенсатор. Він включений у нас. Це я так маленький огляд. Значить, я заходжу в Coil Balance. Нагадаю, що пристрій, катушку я тримаю прямолінійно перед собою, перед своїм обличчям, тобто на висоті. Заходжу в баланс і нажимаю автонастройка, кнопочку вверх або вниз. Нажимаю, і в мене, як ви бачите, спрацьовують налаштування з вкладки Desire Balance. Нажимаю ОК, сохраняю ці параметри, виходжу. Наступним, після того, як ми настроїли баланс катушки, я заходжу в ток катушки. User PWM. Ось він. Заходжу в наступне меню. І так, як я тут працюю? Якщо я, наприклад, провожу свій пошук на полі, на важких ґрунтах. Важкі ґрунти, скажімо, просто доступними словами, це чорнозем. Будемо так говорити, це ґрунти такі, які до чорнозему, вони важкі. Якщо я працюю в полі, чи в іншому якомусь місці такому, де присутній чорнозем або подібний ґрунт, я виставляю параметри наступні. Наприклад, ставлю 85 до 90, тобто 30, отут це значення, 35 може бути 34, 32, ну 33, від 85 мА до 90, і сохраняю. Якщо я проводжу свої пошуки, наприклад, в лісі, там ґрунт трошки легший, наприклад, більш такий ґрунт іде
пісочний, так? Піщаний, можна ще сказати. Тоді я використовую більш високий ток катушки. Приблизно від 90 до 100. Тобто значення 40, наприклад, можу виставляти. 40, іноді 39 навіть може бути. Так як на вулиці прибор себе поводить трошки по-іншому. Це все ми зберігаємо, звичайно. І переходимо до наступного пункту. Після цього ми повертаємося на головний екран, можна так сказати, і починаємо проводити відстройку від ґрунту. Я роблю саме так, тобто я зробив баланс катушки, ток, і тільки туди я починаю проводити баланс від ґрунту. Я не буду казати, що це правильно чи неправильно. Я роблю саме так. Якщо я допускаю якусь помилку, я з радістю прочитаю ваші зауваження, ваші побажання. Отже, після цього, як ми це все зробили, я переходжу до відстройки від ґрунту. Як вона проводиться, ви всі знаєте прекрасно. Ми шукаємо чисте місце. Нажимаємо ґрунт, автонастройка. І протягом 4 секунд махаємо чи тримаємо катушку над поверхнею землі. Ну, можна вверх вони, зверху них піднімати, так? Так проводимо настройку. Але який нюанс? Я настройку ґрунту проводжу не один раз. А, наприклад, я провів автонастройку. Пристрій зафіксував ті показники. Я їх зберігаю, потім ще раз заходжу і ще раз проводжу. Можу так 2-3 рази. І дивлюся, які показники. Якщо вони приблизно однакові, значить все нормально. Якщо, наприклад, вам показало відстройка від ґрунту спочатку 7, потім 15, потім 20, там, чи опять 10, чи 7, значить або присутній якийсь метал, можливо, бути, або щось заважає. Тобто потрібно змінити місце налаштування. Тобто я проводжу декілька разів відстройку від ґрунту. Тільки туди, коли я вже впевнений, що показники приблизно однакові, я їх зберігаю і переходжу до наступного кроку. Ну і наступним пунктом це є підсвічування. Воно не є важливим, так як воно не впливає на результат пошуку. Але, як ми знаємо, ми всі з вами працюємо в основному в день. Ну, рідко буває, коли вночі, а можливо погода погана, так? То ми можемо використовувати підсвітку, наприклад, хмарно, погано видно. А якщо у світлу пору, то воно просто, нам підсвічування це, воно просто садить батарею і результату, воно ніякого такого ефекту не дає. Тому його я вимикаю. Ходжу на без підсвітки. Ось так. Коли мені потрібно подивитися, що там по VDI показую, наприклад, якщо я не бачу, я можу увімкнути підсвітку і подивитися. Після цих усіх таких маніпуляцій з квазарчиком я починаю проводити свій пошук. Я ні в якому разі не хочу сказати, що ви повинні всі робити саме так і не інакше. Це тільки моє бачення, це моя думка, це я показав так, як я працюю, як я роблю, в які настройки я заходжу під час кожного свого виходу. Правильно це, неправильно, це вже на ваш розсуд. Можливо, я десь щось і неправильно роблю. Я дуже буду радий прочитати ваші коментарі і дізнатися якісь свої помилки. Якщо відео було вам корисне, ставимо лайк, підписуємося на канал, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити нові і цікаві відео. А також напишіть в коментарях, яку послідовність налаштувань перед пошуком використовуєте ви.
Я думаю, це буде цікаво почитати не тільки мені, але й іншим глядачам. Ну, а всім пока, до нових зустрічей!